Ви чули, певна річ, про жовтих вод минулу славу. Булава Богдана у гнів у день разюча і невблаганна утвердила в безсмерті мій народ. Так поблизу тих місць і тих широт лежить іще одна земля – Рудана. Ім'я оте, легендою їй дане, дійшло до нас з минувщини темнот. Багатство криворізьких надр оспівано багатьма легендами. Всіх їх поєднує образ красуні неймовірної дівчини на ім'я Рудана, яка мала ніжний голос, тонкий стан і неймовірно яскраво руде волосся. У деяких легендах вона у червоному вбранні, в деяких описується, що вона сяяла настільки яскраво, наче сонце, що крізь сльози неможливо було на неї дивитись. Легенди про Рудану завжди наповнені коханням, сміливістю та самовідданістю. За однією легендою, Рудана, найкрасивіша дівчина в племені, була обрана стати жертвою для богів, для того, щоб плем'я ніколи не знало голоду, дощі рясно поливали землю і був високий урожай, і для того, щоб тварини наповнили місцевість. В цій легенді Рудана попрощалася зі своїми близькими, попрощалася зі своїм коханим і самовіддано стрибнула з високої скелі. І місця, де пролилася її кров, на тих місцях з'явилося каміння червоного кольору. За іншою легендою, Рудана, дочка слов'янського бога Велесу, жила в підземному царстві. Батько суворо забороняв їй виходити на поверхню. Одного разу, всупереч волі батька, Рудана піднялась на поверхню і побачила юного парубка, в якого закохалась. Звали його Інгулець. Закохані набралися сміливості і вирішили втікти з підземного царства, бо бог Велес забороняв кохання між своєю донькою та смертним парубком. Слуги Велеса наздогнали закоханих, і Велес їх жорстоко покарав. Рудана була запротолена в найтемніші куточки підземного царства, щоб ніколи не бачити світла. А Інгулець був покараний смертю. З того часу Рудана оплакує свого коханого, і на тому місці, де проливаються її сльози, з'являються поклади залізної руди. В усі часи криворізькі митці надихалися красою легендарної Рудани, і кожен прагнув відобразити її образ. А в 1987 році, наприклад, головний архітектор міста Анатолій Сайковський представив ескізний проєкт реконструкції місцевого парку, де за планом мала бути встановлена скульптура, присвячена козаку та Рудані. А криворізький скульптор Олександр Канібор вирізав унікальну скульптуру з цільної глиби каменю піщаника. І в 2019 році скульптура Коваля та Рудани була встановлена в Інгулецькому районі. Шляхетна синьоока врода степами скіфськими пройшла заради щастя вільного народу. Себе у жертву принесла. Дівчина Рудана, ти нам Богом дана, на землі на українській знов цвітуть сади. Дівчина Рудана, де кров твоя багряна, там край обітований залізної руди. Ось якось перед заходом сонця на береги степових річок Інгульця та Саксагані і нагодився козацький роз'їзд. Виїхали козаки на пагорб і зачаровані зупинилися. Суха ковила вогнем виграє, вода в річках сріблом виблискує, очі сліпить. Стояли запорожці, очей відвести не могли. Аж доки один, показуючи на річку, не порушив тишу. Ви тільки погляньте, який ріг течією ріки вийшов здоровий, та й кривий же який.
«Кривий не кривий, а мені цей ріг до душі припав», – відповів старший. «Давно я вже на нього оком накинув. Оселятися тут думаю». І ніби не помічаючи здивованих поглядів товаришів по зброї, сумно додав. «Не та вже рука, щоб без похибки бусурманів рубати, не ті роки, щоб місяцями з коня не злазити». Ось так, на схилі літ, хоробрий козак-січовик на прізвисько Ріг місце для своєї оселі облюбував красиве, затишне, якраз там, де Вінгулець впадає Саксагань. Назва нашого міста пов'язується з легендою про козака Кривого Рогу. Дуже багато є версій цієї легенди. Хтось говорить про те, що був шинок у козака Рога, саме якого звали Кривий Ріг. Десь говорять, що просто козаки або чумаки заїжджали до нього відпочити. Це була людина літнього віку, яка в бою отримала травму або ока, або він шкутильгав. І саме така назва вона передається саме в наших криворізьких легендах. В легендах дуже часто зустрічається саме місце злиття двох річок Інгульця і Саксагані, що саме там було його поселення. А наукове пояснення назви Кривий Ріг пов'язують з місцем перетину двох річок Інгульця і Саксагані, які утворюють мис або ріг, кам'яний мис. Раніше такі миси називали рогами. На козацьких картах позначалося саме це місце як урочище Кривий Ріг. І козаки, коли їхали, вони по карті могли побачити, що саме в цьому місці розташовується урочище Кривий Ріг. Після офіційної дати заснування міста, саме ця назва зберігається в назві нашого міста Кривий Ріг. Щоки для Києва, що ясь чорний для Чернігова, що козак Харко для Харкова, таку ж надзвичайну роль має цей загадковий козак Ріг для Кривбасу. Його ім'я стало найулюбленішим місцевим міфом. Сьогодні ніхто достеменно не знає, чи має наш легендарний засновник бодай якесь відношення до реального кошового отамана Івана Рога, товариша Івана Сірка і ймовірного засновника рогівського куреня Січі Запорізької. Чи, можливо, його ім'я походить від простого козака Матвія Рога, який оселився на цих землях після Жовтоводської битви? А ще згадують вихідця з Уралу Івана Рогова, який буцімто брав участь у походах Петра І і після поранення лишився жити на Криворіжжі. Хто тепер розбере, який саме реальний чи міфологічний ріг, а може взагалі природний ландшафт, дали назву місту довжиною в життя? Нам лишилися здогадки істориків, пересічні та химерні теорії пошуковців, перекази та легенди сивої давнини. Щедрий та балакучий був дід Ріг. Було що послухати і де відпочити в нього. Як почне було згадувати про своє бойове життя, як він бив бусурманів та ляхів, як був у турецькій неволі, та як оженився на полонянці Туркені та й засів в вінгулецьких степах назавжди. Саме з його хатки і народилося місто Кривий Ріг. Проте хатка не збереглася до цього часу, як і багато чого іншого, бо, на жаль, не вміємо ми ще берегти свою історію. «Де байрак, там і козак», – говорили в народі. На запорізьких землях чи не кожна балка звалася за іменем запорожця, який там жив. Бо на самій Січі, за твердженням істориків, мешкала лише невелика частина професійних вояків. А економічним підґрунтям запорізького товариства були зимівники. Левова частка населених пунктів півдня України постала саме на тих місцях, де були розташовані ці господарства. Дослідники говорять про не поодинокі поселення, а про цілу мережу невеличких господ, які взаємодіяли між собою. Годували січ, займалися побутовими питаннями, а при потребі брали участь в походах. Поняття «козацький зимівник» відоме з 16 століття. Вперше зустрічається в документах польського короля Стефана Баторія. В кожному зимівнику було 2-3 хати і різні господарські будівлі. Спочатку їх використовували для утримання худоби взимку. Пізніше зимівники перетворилися на великі господарства, де поряд зі скотарством розвивалося землеробство та бджільництво. Козаків, що жили в зимівнику, називали сиднями або гніздюками.
У похід їх кликали пострілом гармати на Січі або через спеціальних гінців. За підрахунком єпископа Катеринославського Феодосія Макаревського, на середину 18 століття нараховувалося до 4 тисяч зимівників. Після ліквідації Запорізької Січі запорізькі зимівники були здебільшого передані поміщикам та заселені покріпаченими селянами. Ми бачимо пам'ятник, який встановлено такий пам'ятний знак. Там написано, що в 1760 році тут поселився разом зі своєю сім'єю, отримав дозвіл від Запорізької Січі на заснування зимівника Григорій Шрам. І вже офіційно з 1765 року Терни називались Григорівські, тому що тут жив і працював Григорій Шрам. Трошки пізніше, коли Запорізька Січ була знищена в 1775 році, ця територія, величезна територія, передавалась від поміщика до поміщика, Іван Давидович Зомер, Шляхтіни, Харіни, то Іван Давидович Зомер ввів уже в офіційно вживання назву «Веселі Терни», тому що є декілька письмових звернень, наприклад, про будівництво церкви в Веселих Тернах, то вже використовувала саме ця назва. Ну, а до того народна назва була «Веселі Терни», так як дуже великого поселення тут ще не існувало, ну, були «Веселі Терни». Населених пунктів, у яких є назва Терни, зараз в Україні 7, але є веселі у нас. І версії, чому веселі, після Жовтоводської битви козаки відмічали дуже пишно, відпочивали цю перемогу. Сам Богдан Хмельницький дав команду в цих краях відпочити. Ну, радісна подія, тому співали багато. І Богдан Хмельницький так сказав. Ну і веселі ж ці терни. І друга версія, та ж сама легенда. Вік запису цих двох легенд приблизно між ними 20 років. Але друга діюча особа була – Горді Перепічка. Це був Джура, тобто товариш Кашового атамана. Це він сказав цю фразу «Ох і веселі ж терни». Але є друга, більш романтична версія, чому терни називаються веселими. По цій версії в зарослях терну, а терни не дарма назвали, бо були дуже великі зарослі саме терну, в цих зарослях жило дуже багато наших співучих пташок соловів. І вони дуже весело співали весною на початку літа, тому терни назвали веселими. Ну, мені більш ця подобається версія особисто, вона більш реальна. Наприкінці 19 століття на території Веселих Тернів розташовувався маєток поміщиків Харіних, який не зберігся до наших днів. При садибі був сад, який нині є парком Веселі Терни. Сад Харіних був розбитий у класичному англійському стилі і включав у себе залишки прадавньої діброви. Про неї нагадує сьогодні найстаріший дуб Криворіжжя. Зараз ми з вами бачимо, позад мене стоїть наш легендарний дуб, це найстаріший дуб Кривбасу. Ми його колись свого часу вираховували його вік і вираховували по формулам. По формулі приблизно його вік 320-350 років. Ну, формула там існує, а ще є дуже цікавий спосіб, може комусь пригодиться, як я його називаю, формула, мені підказали екскурсанти, в мужчинах. Скільки дядьків треба, щоб обняти дуб, і один дядько – це 100 років. Ну, а там, якщо не повністю дядька вліз в обхват, то тоді вираховують в відсотках. То ми вираховували і в дядьках, і по формулі, то в нас виходило 320-350 років. В обхваті, як рулеткою помірять, на рівні грудей – це 5 метрів 30 сантиметрів, довжина кола по периметру. То це наш легендарний буквально дуб, він найстарший в Кривбасі. Він не в самих Веселих Тернах стоїть, це парк Веселі Терни. Він був при Радянському Союзі дуже популярний. Він дуже був, скажімо так,
ухожений, потім занедбаний став. Ну, це парк, це Новопавлівка, це частина Веселих Тернів, село Новопавлівка, вони зараз так називаються. В парку Веселі Терни, але в Новопавлівці цей дуб знаходиться. Так, ми зараз знаходимося на території, яка колись належала поміщикам Шляхтіним, Харіним, останні Харіни були поміщики, які володіли цією територією. То тут багато різних заходів і вечірок, і пікніків відбувалося, в тому числі, я так припускаю, і біля цього дубу, тому що їх тут було багато. В останній час їх вже залишилось менше 10, бо вони підгнивають і падають. А буквально ще 10 років тому було 12 дубів, вік яких приблизно 300-320 років. Ну, вони зараз підгнивають і падають, на жаль. То є одна легенда, що в цих краях під одним із цих дубів відпочивав сам Богдан Хмельницький.